Мене звати Володимир Фризюк. Я операційний директор в комунікаційній групі Dentsu Ukraine. І більше 15 років я працюю в медійному бізнесі. На цьому курсі я поділюся з вами своїми знаннями професії аккаунт-менеджера. Розповім про специфіку роботи з клієнтами та іншими спеціалістами та допоможу зробити перші кроки в професію аккаунт-менеджера. Якщо спілкування з людьми та творчий підхід – ваша сильна сторона, якщо ви хочете будувати свою кар'єру на основі цих навичок, запрошую вас на курс.